Майже півроку працював Микола разом з іншими студентами над проектом стартапу QR Waiter. Проект розробили, аби оптимізувати сферу обслуговування. Ідея полягає в тому, що через електронний сервіс відвідувачі кав'ярні зможуть почитати онлайн-меню і зробити замовлення без участі офіціанта. Система працює за допомогою QR-кодів, тобто ви приходите в заклад, просто скануєте QR-код, у вас відкривається електронне меню в браузері, замовляєте страви, а відповідно офіціанту зразу на його телефон приходить те, що ви бажаєте замовити, він бачить, який стіл і коли зроблено замовлення. За допомогою новинки розрахуватися по чеку можна також без участі офіціанта. Микола переконаний, такий сервіс допоможе покращити сферу обслуговування. А ідея Олександра допоможе власникам машин. Виникло таке питання, як повідомити водію, що в нього, наприклад, не працює задня типу, фара або щось подібне. Таке часто виникає на дорогах, їдеш і хочеться. То я хочу зробити додаток, який можна по номеру відправити в певному водію повідомлення. Користувач реєструє себе, автомобіль свій і от під автомобіль, під його вподобання, йому підбираються послуги, сервісні центри, якщо потрібно страхування, можливо, запчастини. Свої проекти представили загалу. Студенти вже разом з іншими ще 5 учасниками увійшли до фіналу конкурсу ініціативних ідей стартапу «Жно-2019». Цьогоріч він на теренах області проходить вже вчетверте. Це є конкурс інноваційних ідей студентів, аспірантів і молодих вчених, які, звичайно, виконуються під керівництвом там досвідчених уже науково-педагогічних працівників нашого університету. Цього року теж конкурс зібрав близько 20 проєктів. На другому етапі було відібрано найкращих 7 проєктів, які сьогодні будуть представлені. Студенти представили свої проєкти. Суворе журі обрало кращих. За більшістю голосів перемогу здобув Іван Зуб зі своїм проєктом екологічних виробів із біоматеріалів рослинного походження. Це виготовлення одноразового посуду з відходів кукурудзи. Я сам живу в сільській місцевості і багато разів їздив по дорозі Київ-Чоп і бачив просто відходи, які згнивають або їх спалюють. Але це ж можна їх переробити і отримати зараз дуже потрібний екологічно чистий посуд. Переможці зможуть представити свої роботи разом з іншими винахідниками світу.